Марія має особливу місію – хоче оживити та осучаснити бібліотеку в Солоному. Впевнена, якщо заохочувати людей цікавими заходами та привабливою локацією, це може залучити й більше читачів. У нас з'явився простір, це в читальному залі знаходиться. Там можна грати, наприклад, гра, антидискримінаційна гра, яка порушує стереотипи, якою повинна бути жінка, якою повинен бути чоловік. Тобто сучасна молодь, в неї вже зовсім інше бачення. Десь відсотків на 15-20 збільшилася відвідуваність саме молоді. Кирило допомагає бібліотеці, бо хоче бачити там більше однолітків і зруйнувати деякі стереотипи. Для нас бібліотека – це тиша і бібліотекар, яка постійно лається, якщо ми десь щось скажемо громче, чим треба. Ми шукаємо спонсорів, тобто фінансова підтримка зі сторони мера, громади на матеріальну базу, тобто ті ж самі прожектори, ті ж самі плазми, ті ж самі нові якісь книжки, література. Тобто зараз проблема полягає у фінансуванні. Популяризувати національну драматургію та водночас об'єднувати людей у місті Перещепине взялася Дарія разом з однодумцями. Заснували аматорський театр, з яким тепер гастролюють громадами області. Аби ставали дружніші, щоб знаходили порозуміння, тобто ми єднаємо таким образом покоління. І тепер є ті, хто живе театром, ми беремо Гоголя, Сорочинський ярмарок, це Диканька, вечора на хуторі біля Диканьки. Також в проєкті ми плануємо сватання на Гончарівці. Ну, тобто там, де є ця наша драматургія, іменно національна. Туристів до Марганецької ОТГ намагається залучити Мар'ян. Разом з колегами мріє створити лісопарк на місці Великого Лугу. Це річкові плавні, які у 16-18 століттях належали Запорізькій Січі. Тепер активісти облагороджують там місця для відпочинку та розробляють туристичні маршрути. Унікальні остатки Великого Луга Запорожського. Там остались плавні, остались реки. Там можна розвивати різні направлення туризму. Це байдарочний туризм, піший туризм, велосипед, ну і так далі. Я хочу не тільки, щоб туристів було більше, не тільки туризм розвивати ради туризму, ради там тільки заробітку, але ще й щоб місті жителі починали цінити більше свою історію. 20 учасників із різних об'єднаних громад Дніпропетровщини презентували свої проєкти і напрацювання, як вони покращують містечка й села. Проєкти присвячували екології, культурі, туризму та іншим ініціативам. Окрім презентацій, обмінювалися досвідом і дискутували про лідерство. Хто є на сьогоднішній день лідером? Я не очолю. Найкращі проєкти визначали спільним голосуванням самі ж учасники. Призери та переможці отримали подарунки. Переможці будуть нагороджені електронними книжками, пауербанками, наборами спеціальними для там оргтехніки. Але ж головне – це не нагороди, головне – це участь і головне – це бути активним, бути на передовій суспільного життя. Перемогу отримала представниця Могилівської ОТГ. Там молодь організовує дозвілля для жителів і залучає їх до громадської активності. Проект полягає в максимальній активізації молоді. Ми активно над цим працюємо. Ми активно займаємо і волонтерською діяльністю, всебічно підтримуємо всі заходи, круті фестивалі, які у нас вже запроваджені щорічно. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.